раді бачити вас на рідній землі. Дозвольте подякувати від себе особисто, від імені Академії, від імені голови Державної прикордонної служби України генерал-лейтенанта Назаренка Віктора Олександровича за виконання священного свого державного долгу. Спасибо, особливо подяка тим людям, які в зоні антитерористичної операції на території Луганського прикордонного загону в складі екіпажів БТР виконали свій долг. У зоні АТО прикордонники виконували оперативні завдання. Кажуть, від небезпеки їх захищала турбота співвітчизників, яку відчували постійно. Все у нас було завдяки волонтерській допомозі дуже великій. Взагалі тому, що люди думають зараз про Збройні сили, про прикордонників. Друзі дуже допомагали. От село Коробіївка мені дуже допомогло. Я нагодою скористуюсь, подякую їм дуже. Вони допомогли теплими речами, грошима допомогли, на які ми змогли дещо купити. Проходила служба нормально, все хорошо пройшло, всі живі, здорові повернулися, всі екіпажі. Зустрічають рідні, близькі, друзі, які нас відправляли. Зі сльозами на очах, але з радісними усмішками бійців зустрічають рідні. Розповідають, чекали своїх героїв з нетерпінням. Малювали малюнки, передавали посилками, фотографії, по телефону був зв'язок, можна було поговорити, дізнатися, як справи. Кожний ранок просинаєшся, як все добре, все спокійно, все, можна далі жити. Новий 2015 рік прикордонники зустрічають зі значними здобутками. Більшість із них по кілька місяців провели у зоні антитерористичної операції, аби виконати обов'язки, покладені на них державою. 3 місяці на сході України провів і полковник Орест Михалишин. Каже, професійна підготовка і знання дозволили їм повернутися додому без втрат. Виконували обов'язки в складі сил спеціальних операцій, вели пошук та знищення диверсійно-розвідних груп противника на нашій території. Єдине, що хочу сказати, що за цей весь період підрозділ, який був нам підпорядкований, не мав жодної втрати. Всі виконали бойові завдання і всі повернулися додому живими та здоровими. Але при цьому хочу зазначити, що ми виконали всі завдання, які ставили перед нами керівництво країни. 2014 рік відходить в історію. Це складний рік. Тривала революція гідності, тривала і триває по сьогоднішній день агресія на Південному Сході, але ж ми вистояли. Вірю, що 2015 рік буде роком нових перемог, роком нових звершень.